Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо одного з найкращих роботів-пилососів на ринку – це котек Конга 11090 Spin Revolution Home and Wash. Це не просто робот-пилосос, а справжній революційний пристрій для прибирання, який поєднує інтелектуальне керування, високу потужність всмоктування і систему самоочищення. Давайте розберемось, чому він такий крутий. А перед початком хочу нагадати вам про наші соцмережі, в яких ви знайдете купу цікавої інформації та різних акційних пропозицій та знижок. А також традиційно попрошу вас підписатись на наш канал VOYUA, якщо ви ще цього не зробили. Для нас це стимул і мотивація робити більше оглядів. Ну а якщо ви вже підписані, то ви вже в курсі, що під кожним нашим оглядом в описі ви зможете знайти приємний бонус у вигляді промокоду на знижку при купівлі в нашому інтернет-магазині VOYUA. Дякую вам! Отже, заставка і ми починаємо! Фух. Почнемо з дизайну. Це котек Конга 11090 має стильний та ергономічний корпус, який виглядає сучасно і компактно. Пристрій легко вписується в будь-який інтер'єр і не займає багато місця. Матеріали, з яких виготовлено пилосос, досить міцні і зносостійкі, що забезпечує йому довгий термін експлуатації. Корпус пристрою обладнаний сенсорами для безпечного пересування по дому, він автоматично виявляє перешкоди, не застрягає в кутках і вільно рухається між меблями, а також оснащений датчиками від падінь, які запобігають падінню робота зі сходів. Однією з ключових характеристик цього робота є потужність смоктування до 5000 паскаль. Це вражаюча потужність для побутових роботів-пилососів, яка дозволяє з легкістю збирати навіть найдрібніші частинки пилу, шерсть домашніх тварин, залишки їжі та інше сміття. Робот також використовує технологію Force Clean, яка гарантує максимальну продуктивність на всіх типах поверхонь – від твердих підлог до килимів. Крім того, пилосос автоматично збільшує потужність, коли виявляє килими, щоб глибоко їх очистити. Особливістю цього робота є система миття Spin Revolution, яка складається з двох обертових швабр. Вони обертаються з високою швидкістю і ефективно видаляють навіть засохлий бруд, жир та плями. Швабри виготовлені з ультраабсорбуючого матеріалу, що забезпечує максимальне видалення бруду з підлоги. Навіть старі плями та налиплий бруд не витримують перед цим роботом. Він не просто робить вологе прибирання, а повноцінно миє підлогу. Наступна фішка – це станція Home and Wash 5 в одному, яка повністю автоматизує процес прибирання. Станція очищає і зволожує швабри, а також всмоктує пил із контейнера робота. Після кожного прибирання швабри промиваються, сушаться і знову готові до роботи. Це означає, що вам не доведеться вручну очищати робот. Він сам подбає про чистоту. А ще станція автоматично заряджає робот, щоб він завжди був готовий до роботи. Завдяки мультифункціональній станції забезпечується повністю автоматичний цикл прибирання. Потрібно лише доливати, замінювати воду та замінювати мішок на станції, куди вивантажується зібране сміття Smart Clean. Переходячи до навігації, робот використовує технологію iTech Laser Eye 3.0, яка дозволяє йому сканувати ваше приміщення на 360 градусів і будувати карту для максимально точного маршруту. Є багаторівневе картографування, що дозволяє створити до 5 окремих карт для різних планів прибирання та поверхів. Він планує оптимальні шляхи, щоб охопити всі ділянки вашої оселі, навіть у важкодоступних кутах або в повній темряві. За допомогою Room Plan 3.0 ви можете легко налаштувати прибирання через мобільний додаток. Це означає, що ви можете вибирати кімнати для прибирання, встановлювати потужність всмоктування, режими миття та навіть відмітити заборонені зони, куди робот не повинен заїжджати. Ви можете планувати прибирання на різний час для кожної кімнати або всього будинку, що робить прибирання максимально гнучким. Також ви можете налаштувати уникнення килимів при вологому прибиранні завдяки ультразвуковому датчику, захист від забруднень і намокань килимових покриттів від насадок під час миття підлоги. Робот автоматично розпізнає килими завдяки спеціальним датчикам і активує режим Turbo Clean Carpet,
що дозволяє глибоко чистити килими, видаляючи пил і сміття навіть із висотою ворсу до 1 см. Цекотек Конга 110-90 оснащений потужним літій-іонним акумулятором ємністю 3200 мА, що забезпечує до 140 хвилин безперервної роботи. Якщо батарея розрядиться під час прибирання, робот автоматично повертається на станцію для підзарядки, а потім продовжує прибирання з того місця, де зупинився. Управляти пилососом можна за допомогою мобільного додатку Цекотек або через голосові команди, використовуючи Google Assistant або Amazon Alexa. Це дозволяє повністю контролювати процес прибирання навіть на відстані, поки ви займаєтесь іншими справами. Цекотек Конга 110-90 Spin Revolution Home & Wash – це ідеальне рішення для тих, хто цінує свій час та якість прибирання. Завдяки потужності всмоктування, інтелектуальним технологіям і повній автономності, цей робот-пилосос зможе перетворити будь-який будинок на оазис чистоти. Якщо ви шукаєте надійного і технологічно просунутого помічника для свого дому, ця модель точно заслуговує на увагу. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити нові огляди гаджетів. Пишіть в коментарях, які пристрої вам цікаві, і ми обов'язково їх розглянемо. До зустрічі!